А ваш візок теж так вміє? Бебето Поліпас з м'якою амортизацією для самих складних доріг. Додаткова відкидна панель на чохлі захищає дитину від холодних поривів вітру, а практичне віконце дозволяє підтримувати зоровий контакт з малюком. Капюшон оснащений ручкою для перенесення, яка також служить для швидкої регуляції капюшону одним рухом руки. Люлька Поліпасу є надзвичайно легкою, з можливістю установки на 2 рівні висоти та скласти в компактні розміри для транспортування. Люлька візка Поліпасо була розроблена з огляду на найвищий комфорт і безпеку дитини. Завдяки використанню EPP матеріалу вона забезпечує відмінну теплоізоляцію. Товстий матрас м'який та приємний на дотик, зручний для дитини. За більш детальну інформацію пишіть нам у Директ на нашому сайті ebabyday.com.ua або у нас в магазині у місті Луцьк. Чекаємо на вас!